Хмельницькі бійці можуть розраховувати тільки на своїх земляків. Якщо ми терміново не передамо автомобільні і санроті потрібні запчастини, рятувати поранених буде просто нічим. Телефоном розповів командир роти Рінат Гадильшин. На даний момент ситуація нормальна, спокійна, перемір'я йде, тому ранених і убитих практично нету. Займаємося на даному етапі ремонтом техніки, то, що вже повреждена була. Ну, у нас на даний момент 3 единицы уже безвозвратные потери техники. Наши войска, когда отступили, там уже заняты были позиции, и там, допустим, 102 машины таким чином были потеряны. И эвакуировать их уже потом невозможно было. У нас 4 человека, 2 водителя, 2 санитара ездили по договору по обмену ранеными. Вот. Обмена не произошло, но сепаратисты забрали у них 4 единицы оружия. Забрали 4 единицы оружия, боеприпасы, все ценное. Единственное, что оставили им бронежилеты и отключили назад. Все живы здоровы, да. Все, у нас, слава Богу, потерь по личному составу нет. Бійці автомобільної санітарної роти вже звертались до волонтерів з проханням допомогти відремонтувати швидкі. Нагадаємо, коли санітарки передали з районів на баланс Міністерства оборони, вони були в жахливому стані. І лише небайдужі громадяни за кілька днів перетворили металобрухт на робочий транспорт. Минулого тижня санрота прибула на схід рятувати поранених і відразу потрапила на передову. За кілька днів із півсотні машин 3 швидкі допомоги розгромлені вщент, інші потребують капітального ремонту. Поки триває умовне перемир'я, хлопці мають час поставити розбиті авто на колеса і просять передати їм запчастини. Сцеплення в зборі на УАЗ, 2 штуки. Прокладки головки блоку на УАЗ і на ГАЗ-24 двигатель, по 10 штук. Рабочий тормозной цилиндр, по 4 комплекта на УАЗ. Головной тормозной цилиндр УАЗ, 2 штуки. Стартер двигателя ГАЗ-406, 1 штука. Радиатор автомобиля ГАЗ-32-214, 1 штука. Карбюратор ГАЗ-126, 1 штука. Ремкомплект для карбюратора ГАЗ-126, 6 штук. Ну и бак паливный УАЗовский, 1 штука. Командир роти також розповів, що їжі та одягу їм вистачає, а от бронежилети та сучасні каски є лише у 30% водіїв та медиків. Усі, хто бажає допомогти Хмельницькій 7-й автомобільній санітарній роті, можуть звертатись до військової частини А-1056, яка знаходиться на території військового госпіталю, місто Хмельницький, вулиця Чорновола, 122, та за телефоном 067-215-1140. Ігор Богданович, зампотехчастини. Допоможемо нашим героям. Хто як не ми?